Дірявий дах, на стінах тріщини, стара електропроводка. Школа в Іларіоновому півстоліття не знала ремонту. Тепер її реконструюють. Почали з покрівлі, далі замінять вікна, утеплять фасад. Ще встановлять автономне опалення та зведуть спортивний майданчик. Ремонт планують закінчити наступного року. Школа реконструирована полностью, заменена крыша, окна, заменена вся проводка, заменено все отопление, будет приведена в порядок территория вокруг. По сути, от старого здания школы останется только юридический адрес и некоторые несущие стены.